Додаткова та бустерна доза вакцини. Яка між ними різниця та кому вони рекомендовані, розповів лікар-інфекціоніст Віктор Петров. Додаткова доза може вводитися, на відміну від бустерної, до того періоду, поки мине 180 днів. І вона показана, в першу чергу, тим людям, які, наприклад, мають ВІЛ-інфекцію або вторинний імунодефіцит, приймають якісь гормональні препарати, які впливають на імунітет, або мають якісь захворювання хронічні чи прийом препаратів, які впливають на вироблення імунної відповіді на COVID, на коронавірусну інфекцію. Саме цим людям, за рішенням вашого сімейного лікаря, може бути виконана додаткова вакцинація. Додаткова вакцинація робиться двома дозами, не одною, а двома, і для неї може бути використана в тому числі вакцина CoronaVac, AstraZeneca, Moderna, Spicevax або Comirnaty Pfizer. Тобто ці вакцинації, по суті, дублюють той самий варіант вакцинації, який всі ми вже знаємо, двохдозну схему. Між додатковими дозами вакцини може бути інтервал 28 днів. Бустерна доза, на відміну від додаткової, рекомендується усім, хто отримав другу дозу, якщо від дати щеплення пройшло 180 днів. Слово «бустер» означає посилення. Тобто ми своєму імунітету знову нагадуємо про цю інфекцію, таким чином піднімаємо рівень антитіл шляхом введення однієї дози, але тут увага, для бустерної вакцинації у всьому світі використовуються тільки дві вакцини, які є на основі МРНК. Це є вакцина Comirnaty Pfizer та Spicevax Moderna. Ці вакцини є обов'язковими для бустерної вакцинації людям з хронічними захворюваннями серця, ліпідограми, коли є підвищення холестерину, це люди з цукровим діабетом, з Бустерна доза буде введена в міжнародний сертифікат щеплень як третя доза. В додатку «Дія» буде підтягуватись цифровий сертифікат. Він буде продовжувати дію від 90 до 270 днів. Найчастіше це 270 днів, коли цей сертифікат буде пролонгований. І вас у цифровому вигляді в дії буде вже писати дату через 270 днів для повторної ревакцинації. До речі, бустерну вакцинацію можна записати у книжечку, це є міжнародне свідоцтво про вакцинацію, вона заповнюється таким чином від руки, або це може бути, наприклад, картка, в якій вказана серія, номер вакцини і є QR-код для неї. За словами Віктора Петрова, найкращими варіантами для третьої бустерної дози вакцини є Pfizer та Moderna.